бачите, як ця панічна атака, вона ну хвилями приходить. Коли оце з літаками почалось, це було насправді найбільше, напевно, такий сигнал, що люди почали, навіть ті стійкі люди, які до цього казали, та ми все розуміємо, розуміємо, почали дійсно нервувати. Багато людей наче почали думати, як повернутись вчасно. Хтось почав думати, як навпаки родину свою вивезти. Ми на сьогоднішній день не вбачаємо, що широкомасштабний наступ Російської Федерації може відбуватися чи то 16-го, чи то 17-го числа. От ми це не вбачаємо, ми цього не бачимо. Зараз, коли ескалація в десятки разів більше в ЗМІ, навколо кордонів 127 тисяч, тобто майже 123. Ну, тобто майже вдвічі менше, ніж тоді. Але з точки зору інформаційної, ми просто в десятки разів, здається, що завтра буде напад. 2-3 мільярди доларів кожного місяця. Оце найбільше насправді. Що саме коштує? От ця істерія. Це не паніка, тому що у нас ми не можемо брати в борг тому чисто навіть теоретично, з точки військової точки зору, як нам пояснили військові, напад неможливий. Суто розвідувальна інформація, те, що зараз немає по координаційним діям, вони не бачать, що вони готуються безпосередньо. Тобто, зараз Женова, в CNN Женова дата з'явилась 22. Ну тому що вони... погода покращилась, кажуть так. Це як гумор же сприймається абсолютно. Великі, дуже відомі ЗМІ почали розповсюджувати інформацію гіршу, ніж Скабєєва з Соловйовим. Відверті фейки в CNN, Bloomberg, там, Wall Street Journal і таке інше. Тобто це ж ми маємо вивчити, бо це елементи гібридної війни.